сенс моди не лише в створюванні одягу, а це більше про якийсь виклик, про якісь емоції, підняття за допомогою візуального, серйозних тем для того, щоб змінювати людей, змінювати їх уяву про якісь тематики. Новая линейка заключается в том, что мы берем остатки производства, мы берем винтажные вещи, мы сортируем винтажные вещи, исходя из их каких-то тематических, функциональных особенностей, качеств, и делаем из них новые вещи. Каждая вещь этой линейки не имеет аналога. Ручной труд для Литковской всегда был преподнесен на первые места. И, конечно, где-то в коммерческих целях мы теряем, но я приобретаю, и это является сильнейшей и глубокой, теплой сердцевиной бренда «Литковская» в целом. Мы начинали с денима. Потом мы начали перерабатывать старую спортивную форму. С прошлой зимы мы начали перерабатывать трикотаж вязаный. Мы берем отходы трикотажного производства и сшиваем пэтчворк, делаем свитера и кардиганы. И еще недавно мы начали перерабатывать собственный мусор. То есть если вы тут походите по производству, вы увидите, что остаются маленькие кусочки обрезки, которые обычно выбрасываются. Мы их собираем в боксы и потом тоже делаем из них пэтчворк. То есть у нас какой-то... Стараемся как бы zero waste философию внедрить. На постоянной основе эта закупка происходит, секонда. И два раза в неделю нам нужно отправляться как бы на охоту. Мы никогда не покупаем тюками, мы всегда вручную выбираем. То есть нам очень важно, чтобы не было пятен. Если ты купишь тюк, там, скорее всего, половина будет мусора. Поэтому мы всегда отправляемся на секонд и вручную выбираем, обходим его весь. То есть мы знаем несколько в Киеве точек. Это такая сложная закупка. То есть этот процесс занимает очень много времени, чтобы просто закупить материал, вручную отобрать. Потом вручную мы его как бы стираем, вручную кроим, сортируем. У нас конкретно, ну, для нас вообще точка — это сам дизайн. Ну, то есть интерес в этом. Вот. Но у нас есть раздвоение личности, мы еще и бизнесмены. И вот мы как бы пытаемся найти баланс между переработкой вещей, потому что, как я сказала, это очень дорогой, дорогостоящий процесс. И тем, чтобы это как бы было выгодно как с точки зрения бизнеса. То есть именно поэтому у нас коллекция не на 100% переработана. То есть мы еще работаем с новыми тканями просто для того, чтобы поддерживать объемы, загрузку производства и так далее. На сьогодні для бренду Фролов ідея сталості базується на трьох китах – це slow fashion, соціальна відповідальність та етичність. Основним напрямком нашого бренду є вечірній одяг для особливих подій. Навіть в найвищих колах за етикетом є прийнятним вихід дами до вечері тричі в одній в ній ті ж самі сукні. Зазвичай ці образи стають вже сталою прикрасою для шафи і одягаються лише один раз. Ми ж спонукаємо наших клієнтів обирати луки-трансформери, які розбираються на різні запчастини і які з легкістю потім інтегруються у повсякденний гардероб наших клієнтів. Я вважаю, що без соціальної складової все, що ми робимо, не має сенсу. Україна – унікальна країна у всьому світі з приводу конопель, тому що в нас працює Інститут луб'яних культур, який селекціонує ненаркотичні коноплі.
Тобто ніде в світі більше нема такого, ну, не було такого інституту. І тому ми весь час могли мати ці поля, могли вирощувати, коли у всьому світі був заборона була на вирощування і працювання з, там, з коноплею. При вирощуванні і переробці конопель витрачається на 95% менше води, ніж при тих же процесах, пов'язаних з бавовненням. Коноплі – це взагалі луб'яна культура, така сама, як льон. Тобто воно довгі волокна, які мають всередині пустоту. І чим воно класно? Тим, що коноплі, наприклад, вбирають в себе в 4 рази більше вологи, ніж їхнє тіло. Тобто вони вібрали цю вологу, і коли зовні стає засушливо, вони просто її віддають. І це принцип, за яким працює натуральне волокно. Ми виробляємо так, наповнювач, який йде в ковдри, в пальто зимові. Ми виробляємо конопляне хутро, з якого шиємо там покривала, шуби. Так само у нас є трикотаж вже, у нас є просто полотняна тканина. Мы не используем никаких вредных веществ вообще в составе. То есть все только на растительных компонентах. И каждый раз улучшаем наш вообще быт типа на производстве. То есть мы сортируем мусор, у нас стоят отдельные баки. Мы хотим сейчас на территории завода, на котором мы находимся, организовать полный сбор вообще всего мусора, пластикового, бумажного, разделить, то есть сделать это. Ну, то есть мы строим не просто продукт, а строим все вокруг себя, целую инфраструктуру, такое. Как бы отношения вообще людей с природой, с пластиком и с потреблением. Касаемо очков, мы используем только растительные компоненты, которые выращиваются в течение одного сезона. Если поместить очки в почву или в воду, то они начинают разлагаться после 10 лет нахождения там. Цикл производства начинается с сушки жмыха. То есть сначала мы его собираем, потом сушим, подготавливаем, доводим до необходимой нам консистенции и прессуем с биополимерами. Получается на выходе прочные пластины, из которых мы дальше вырезаем оправу. Это цифровые фрезерные станки, которые вырезают любые формы, которые нам нужны. Дальше очень много ручных процессов. Это сборка, шлифовка, полировка, установка линзы, рихтовка, покрытие маслом растительным этих оправ и так далее. Мы не делаем что-то для того, чтобы там казаться экологичными. Мы реально, это такой внутренний запрос у всей команды. То есть каждый из нас, он каждый день экологичен. Вот. И это ключевой такой, это реально столб нашей компании. Меньше потреблять, но качественнее, меньше, но экологичнее. Вот это, наверное, такая вот правильная философия. Краще зробити набагато менше речей і мати в своєму гардеробі не дуже багато речей, але вони мають бути всі класні, з класних тканин, класно посаджені, класно зроблені, тому що, ну, наша купа сміття, яке швидко, ну, швидко виходить з ладу. Залишки тканин, які в нас залишаються від крою, ми ніколи не викидаємо, тому що потім ми їх використовуємо або для аплікацій, або дуже часто, якщо це шовк, ми потім нарізаємо це на такі тоненькі стрічки, і потім моя тітка вручну в'яже з цього светра. Я дуже люблю вишивку, тому що це такий спосіб прикрасити річ, додати їй якусь унікальність, і кожна річ вона виходить різною. Це фізично неможливо, абсолютно однаково це зробити. Мені подобається те, що кожна вишита річ, вона така трошки різна, і, ну, ти відчуваєш, напевно, тепло рук, коли ти це вдягаєш, якусь енергію, яку ти вкладаєш, коли це вишиваєш. Ось. Тобто, ну, ми використовуємо дуже багато різних технік. І вишивки, і аплікації. І тут багато традиційних українських технік. 18-го, 19-го, початку 20-го століття. Ну, взагалі, це
було більш про якраз реворкінг, про перероблення речей, про працю з артизаналами. І коли ми почали шукати саме цих майстрів, коли ми почали шукати саме матеріали, якихось там сторічні тканини, хендмейд, ми почали їздити по Україні, у нас були такі експедиції. Чому вся ідея Гуні переосмислювати якісь речі? Ми беремо якусь історію, ми беремо якусь річ, яка нас надихає, і ми просто її адаптуємо, ми робимо, і ми хочемо її привнести в сучасну оселю. Хочемо просто комунікувати, що це така якась дуже класна річ, яку ти можеш носити кожного дня, з якою ти можеш ходити на пікнік. Тобто в цьому і є наша адаптація до сьогодення, тому що це була якась річ, яку ти міг використовувати там на Різдво і на Великдень. А зараз ми говоримо про те, що час змінився, і це якась наша українська дуже класна традиція, але ми можемо її популяризувати і використовувати просто кожного дня, тому що це дуже класна, стильна річ, і чому б ні? Для трансформаций сейчас основным источником вдохновения для меня является сама одежда. Это те нюансы лекал, которые стандартное производство, стандартный взгляд закройщика, конструктора воспринимает как уже устоявшиеся, которые можно только моделировать нюансно определенными методами или там, добавлять длину, ширину. Я же вижу в этом потенциал для совершенно кардинальных трансформаций. Взглянув на лекала одного вида изделия, я вижу в этом совершенно другой вид изделия, причем вовсе не обязательно выбирать между одним и вторым, это может быть два в одном, которые можно носить либо как брюки, либо как топ, либо как комбинезон. Сейчас в эпоху переизбытка предложений от фэшн-корпораций, от масс-маркета, я вижу смысл учреждать новый фэшн-продукт, только если он несет определенную инновацию. То есть, мне кажется, более осознанным, более sustainable подход индивидуализированный. То есть создавать те дизайны, которые, во-первых, не присутствуют в коллекциях других брендов. Иначе я не считаю это дизайном, это скорее похоже на декораторскую работу, либо производство. Дизайн, по моему мнению, заключается в новаторском подходе. Мне кажется, такой подход более осознанным, потому что очень много одежды сейчас просто сжигается, утилизируется от брендов, которые заранее производят большие тиражи, они не могут их распродать. Мы уверены, что стоит отшивать изделие только тогда, когда мы уверены в его продаже, в том, что оно окажется востребованным. Я всегда очень явно отслеживаю, какое количество изделий должно появиться в каждой коллекции. К примеру, мы делаем показ, появляется лукбук, и мы уже видим первый срез интереса, на какие изделия идет больше заказ. Посредством социальных сетей, посредством обратной связи, быстрой работы с клиентом, с байерами, мы планируем производство, те объемы, которые нам нужны в той или иной коллекции. Ми не робимо багато, багато стоку, використовуємо тканини, там, підкладки умовно з минулих колекцій, намагаємося постійно викручувати так матеріали, щоб їх не доводилось купувати забагато. Завжди намагалися правильно використовувати матеріали, ті, що є, ті, що були в наявності, але зараз ми дійсно поглибились в те, щоб діставати матеріали звідусіль.
які є екологічно більш правильними, придатними. Мушу пропагувати правильні продукти. Я хочу робити і роблю такі речі, які можуть служити довго, не один сезон, трошки поза трендами. І для мене важлива найвища якість продукту. Наразі ми працюємо з новою сировиною для трикотажної лінійки, яка буде представлена в колекції. Ми знайшли італійську для цього сировину. Мені сподобалася одна італійська фабрика. Вони займаються тим, що пляшки з дна океану вони перероблюють умовно на новий поліестер. Нитка виглядає супер. В них органічні фарбники цієї нитки. Я хочу звернути увагу людей на те, що ці цінності, вони точно поза модою і точно найважливіші, ніж просто тренд. Ну, насправді, Гуня Project з'явилася з такою якогось бажання займатися не фешеном, не таким швидкоплинним чимось, а робити якісь дійсно цікаві речі, щось стале, щось потрібне, насправді те, що може передаватися з покоління в покоління. Концепція нашого бренду в тому, що треба робити менше, але те, що ти робиш, має бути ідеальним. Я можу сказати, що бренд був заснований як вегетаріанський, як етичний з самого початку. Я вважаю, що це частина відповідальності кожного бренду, тому що проблема, з якою сталкиваємося ми зараз в світі, це якраз проблема перепроизводства. Мода – це рушійна сила, яка здатна привертати увагу широкої аудиторії до серйозних соціальних проблем. Велика частина як дизайнера моєї місії пропагувати екологічність і показувати, що це так само може бути красиво. Тобто показати цей продукт, який буде довго жити, який має найвищу якість, який пропагує елегантність і свідоме ставлення до споживання. Thank you.